Доброго ранку. Ми продовжуємо говорити про події п'ятниці, 6 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Кількість хворих на кишкові інфекції зросла в області. Про це повідомила завідувачка відділення Хмельницької інфекційної лікарні Інна Гвоздовська. У червні в цьому медзакладі кишкові інфекції діагностували у 74 пацієнтів. У травні хворих було на 16 осіб менше. За останні півріччя в нашому відділенні проліковано 342 хворих з гострими кишковими інфекціями. Це сальмонельоз, дизентерія, ботулізм, гострі гастроентероколіти та харчові токсикоінфекції. В останній час тенденція до зростання захворюваності на гострі кишкові інфекції. В минулому місяці в нас було 58 хворих, за цей місяць, за червень місяць, у нас виписано 74 хворих. Нині у Хмельницькій інфекційній лікарні з гострими кишковими інфекціями перебувають 14 пацієнтів, двоє з них в реанімації. Всеукраїнський етнофестиваль «Болохівські гостини» відбудеться завтра у Старокостянтинові. У ньому візьмуть участь більше 30 вокальних та танцювальних етноколективів із 7 регіонів України. Про це повідомив автор проєкту фестивалю Анатолій Біліванцев. За його словами, у місті також влаштують майстер-класи з плетіння вінків та виставку робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Захід розпочнеться о 16:30 зі святкової ходи учасників центру Старокостянтинова. Основне ж дійство відбуватиметься на набережні біля замку князів Острозьких. Перша локація – це буде земля Волхвів, де будуть приймати участь фольклорні колективи. Далі друга величезна дія – буде відбуватися естрадне дійство концертне, де прийматують участь як колективи, так і виконавці естрадного спрямування, але обов'язково вони виконують українські народні пісні в естрадній обробці. І завершиться дійство у нас рок-концертом. Фестиваль «Болохівські гостини» триватиме і 8 липня у палацо-парковому комплексі «Самчики». О 13-й годині там розпочнеться гала-концерт. Двоє людей отримали травми у дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася вночі на вулиці Лісогринівецькій у Хмельницькому. Фото ви зараз бачите на екрані. Мерседес, за кермом якого був чоловік 1974 року народження, та ЗАЗ «Славута», кермував якою водій 1995 року народження, зіштовхнулися. Водій «Славути» виявився заблокованим у машині. Його рятувальники виймали з автівки спецзасобами та доправили Хмельницьку обласну лікарню на обстеження. Постраждав і пасажир «Славути», якого ступеню важкості травми поки невідомо. Причини аварії встановлюються. Інформацію надав керівник прес-служби управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, за минулу ніч на автодорогах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка минулося без дорожньо-транспортних пригод і нетверезих водіїв. У Хмельницькому патрульних викликали за ніч 67 разів. Звернення стосувалися гала, сонячний час, пиятики в недозволених місцях і порушення правил дорожнього руху, яких поліція зафіксувала більше 40 випадків. Це перетин подвійної суцільної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехресть та технічна несправність транспортного засобу. До цього додалося ще збільшення кількості негабаритного транспорту, часто без дозвільних документів для руху на дорогах. За ніч патрульні виявили 3 водії із ознаками алкогольного сп'яніння. І за ніч, повідомляє акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 7 дітей, 5 дівчаток та 2 хлопчики. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 600 грамів, найменша – кілограм 780 грамів. Нова фотозона з'явиться на Проскурівській, 56 у Хмельницькому. Вона буде розміщена на стіні будинку, де малює мурал художник Андрій Томчишин. Буде зображено будинок Берліанта, будинок колишній готель Проскурово, зараз де знаходиться фотомузей, і безпосередньо фотограф фотокамерою старовинною великою. Перспектива буде така трошки цікаво подана у вигляді риб'ячого ока. Тут, ну, фотографи знають, що це за такий ефект. І буде в монохромній гамі з цікавими відтінками. Знизу будуть дві малі скульптурних форми. Це така собі селфі-зона, де будуть так само старовинні два фотоапарати максимально реалістично подані. На цьому ми з вами прощаємося. До зустрічі о 13:30.